Активісти обласного осередку правого сектору запропонували перейменувати вулицю 20 років перемоги на честь Сєвєра. 18-річного кіборга із Сум загибло під час захисту Донецького литовища у листопаді 2014 року. Сергій Табала є почесним громадянином міста Суми посмертно, а наприкінці літа минулого року на його честь запрацював табір юних патріотів. Я ж нагадаю, в рамках декомунізації вулицю 20 років перемоги пропонували назвати на честь Іона Павла II.